Займатися вашим музичним освіченням зараз не буду. Краще розкажіть мені швиденько про борщ. У нас такої буває традиція, що хто лучше що-то приготовить. Да. Це стізання. А хто варив? Оля, я. Ти? Да. Боже, яка ти умнічка. Давай, середнє запитання. Яка архітектурна споруда зображена на 500-гривневій купюрі? Будемо спрашувати. Я золотий мамонт. Да, на 500. Берем підказку? Да, берем. Берете підказку? Да. Зараз ви виходите і питаєтесь у людей на вулиці. Здравствуйте, ви не можете нам помочь? Яка архітектурна споруда зображена на 500 гривень купюрі? Я таких денег практически не держав в руках, так що не можу нічого сказати. Так я й думав, у парковщика немає 500-гривневої купюри. Повертайтесь! Сіла Могилянська академія! О, нарешті! Ну що? Києво-Могилянська академія. Києво-Могилянська академія. Куди ми їхали? Правильно, це правильна відповідь! Абсолютно вірно, я вас вітаю! Ми приїхали! Шаба! Будь ласка! Держите! Давай! Попробуйте! Ну, давай ложку! На 250 гривень ваші. Можемо подвоїти. Я витягаю три конверти. Легке, середнє і важке запитання. Якщо не даєте правильну відповідь, то я нічого вам не видаю. Ви просто безкоштовно доїхали туди, куди вам треба було. Ну, а вдруг тяжелий вопрос. Да. І все. 250 гривень. Ага. Ти розумна, ти позитивний. Ага. Коротше кажучи, все у вас склалося. Великої вам дружби. Ага. Все, що я вам можу Спасибо. Сказати. Привіт усім іншим, хто з борщем. Бувайте. Ага. Не знаю, як кому. А, ну да, що ж, не знаю, якому. Ви ж не пробували борщ. Мені щось дуже захотілося їсти. Але яке їсти? Арбайтер.